глибоким сумом і особливою печалю згадуємо героїв наших земляків. Молодший сержант Москівець Валентин Олександрович, 1998 рік народження, військовослужбовець військової служби за контрактом, бойовий медик розвідувального взводу, героїчно загинув, відбиваючи збройну агресію Російської Федерації. Прапорщик Карасьов Дмитро Володимирович, 1973 року народження, військовослужбовець оперативного резерву першої черги, командир відділення розвідувального взводу, героїчно загинув, відбиваючи збройну агресію Російської Федерації. Сержант Кривенко Андрій Олександрович, 1981 рік народження, військовослужбовець оперативного резерву першої черги, розвідувальник-кулеметник розвідувального взводу, героїчно загинув, відбиваючи збройну агресію Російської Федерації. Сержант Пугач Владислав Валерійович, 1982 рік народження, військовослужбовець оперативного резерву першої черги, героїчно загинув, відбиваючи збройну агресію Російської Федерації. Нехай